Зараз з нами на зв'язку Денис Попович, це військовий оглядач. З ним будемо аналізувати ситуацію на фронтах. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Давайте почнемо з чи то партизанської, чи то вже саботажної роботи на території самої Російської Федерації. У Курській області повідомили, що якісь невідомі підірвали частину залізниці, якою ходять лише вантажні потяги. Ну, напевно, це якась рокада, я не знаю, як правильно такий тип залізниці описати, тому що рейки, напевно, однакові. Але от те, що вибухає вже у Курській області, що для нас це означає? Ну, це означає те, що відбуваються вже відповідні події в Курській Народній Республіці, скажімо так. Ну, трошки жартую, мабуть, да? Курська Народна Республіка. Ми покитіли тільки про Білгородську Народну Республіку, але я думаю, що рух до народизації тамтешніх республік, ну, загалом підтримуємо. Ну так, да. Курська Народна Республіка, Білгородська Народна Республіка, Воронежська Народна Республіка. Така більш розширена федералізація, так? Ну, можемо так сказати. От. Але, якщо до питання, то це, в принципі, вже такий диверсійний партизанський рух відбувається в прикордонних районах Російської Федерації, які нас не може не тішити, тому що тут вже можна додати дуже багато різних історій, які з ним пов'язані. І те, що там зараз пошкоджуються залізничні шляхи, то це дуже-дуже для нас є корисно, тому що таким чином затримується постачання всього необхідного для російської армії, яка передислоковується в напрямку Донбасу, Харківської області і так далі. Вибачте, і так далі. Росія воює залізницею. Я оцю фразу читав у деяких аналітиків. От залізниця – це справді суперкритично важливо для окупантів, тому що Росія воює також і літаками. Хоча вибухи на аеродромах російських в Криму ми бачили. От як розуміти? Це дуже важливо. Це їхня концепція, в принципі, логістична. Тому що всі основні грузи у них перекидаються залізницею. Ми ж знаємо про те, що фактично, скажімо так, як тільки вони захоплюють територію, одразу ж починається перекидання грузів саме залізничного. У них навіть є такий окремий рід військ, залізничні війська. Він створений для того, щоб створювати залізничні шляхи додаткові, якщо їх немає, в тих районах, які вони захопили. В них є навіть бронепоїзди. Російської армії. Це може здаватися смішно, але ці бронепоїзди, вони якраз призначені для захисту залізничних шляхів, які вони вважають дуже важливими. Я знаю, що навіть ізраїльські спеціалісти, американські спеціалісти, ну взагалі закордонні експерти, вони рахують скільки от взагалі, рахують відстань, на яку російська армія може діяти відносно залізниці. Тобто у них починається, закінчиться логістика автомобіля за 90-100 кілометрів від найближчої залізничної платформи, найближчої залізничної колії. Тому для них залізниця дуже важлива. І ми це добре розуміємо. Ми бачимо, що ми фактично зараз почали завдавати удари по залізничних вузлах. От два дні тому було знищено міст поблизу Мелітополя. І таким чином ми порушили зв'язок з окупованим Кримом, звідки йшло забезпечення. Тому це серйозна річ для Російської Федерації, для їхньої армії. Окей, а якщо так подивитися, точкові удари, так, високоефективні, там знищення штабу вагнерівців, там знищення аеродрому в Новофедорівці, ще щось у Гвардійському, це ми про Крим, та на окупованих територіях Донецької та Луганської області теж знищувалися об'єкти, але от, ну, це все ж таки, ну, точкові удари, наскільки отакі точкові удари можуть впливати на перебіг, ну, оперативної ситуації, впливати на оперативному рівні? Ну, один окремий може і ні, але їхня сукупність, вона дуже впливатиме. Хоча от стосовно окремих точок ударів, ми бачимо ураження аеродрому Новофедорівці під САКами. Що це означає? Означає, що авіаційні можливості російської армії, яка діє на півдні, вони дуже-дуже знизилися. А відтак ми отримаємо більше шансів на те, щоб працювати в небі. Тому навіть, в принципі, точкові удари, якщо вони завдаються по жирній цілі, як кажуть, да,
вони можуть мати дуже велике значення. От. Давайте ми ще раз зараз згадаємо пожежу, яка вчора відбулася, навіть не на складах з боєкомплектом в Жуковському районі. А ми давайте згадаємо про пожежу, яка відбулася на трансформаторній підстанції. Був вчора такий паралельний удар. Так, так. Вони вчорашній паралельна... день взагалі був такий дуже результативний. Так. Паралельна така бавовна у Жуковському районі. Що це за підстанція? А через цю підстанцію вони сподівалися заживити Крим від Запорізької АЕС. Тобто ми розруйнували не лише там якийсь об'єкт, інфраструктурний там якийсь окремий. Ми зруйнували зараз їхні роботи, їхні сподівання на те, щоб вкрасти електроенергію Запорізької АЕС. Переподключити її до російської енергетичної системи. Тобто значення цього окремого точкового удару, воно дуже-дуже велике. Хоча ясна річ, що більш, скажімо так, відчутний ефект дає сукупність цих ударів. Да? Новофедорівка плюс підстанція, плюс гвардійський, плюс удар по цим складам, які мали стратегічний характер в Криму, які ми вчора завдали. Ну, або не ми, воно куріння. Працює, воно ми, куріння, в куріння в непрацьових місцях, так, да? Чи що? Воно працює все в комплексі, як я вже десь прочитав, да, вчора, да, не да. Треба курити, де попало, треба курити там, де ще не попало. Це ми радимо російським окупантам на їхніх об'єктах. Так от, міністр оборони Росії Шойгу каже, що ні, нам тут взагалі ядерна зброя в Україні не потрібна, ми тут і так всього досягаємо, ми тільки там будемо стримувати ядерні удари. Оці постійні розмови про ядерний шантаж, про можливість застосування ядерної зброї, а раніше ж були ще фрази від них, що якщо якийсь удар буде завдано по території Росії, а Крим вони вважають територією Росії, то от там-то Росія і може ухвалити рішення про застосування ядерної зброї. Оці розмови про ядерку, ядерний шантаж Запорізькою станцією, з військової точки зору, що це означає? Для мене якраз здається, що вони вчорашніми заявами Шойгу, здається, Путін аналогічні заяви робив. Вони якраз розписалися в тому, що вони не будуть застосовувати ядерну зброю, навіть що коли ми будемо завдавати ударів території Російської Федерації, а Крим вони вважають територією Російської Федерації, там попри всі норми міжнародного права. Так що я думаю, що якраз вони розписалися в тому, що вони не будуть використовувати ядерну зброю. Можливо, це наслідком міжнародного тиску, який завдається на Російську Федерацію. І конкретні обіцянки про те, що якщо буде застосована ядерна зброя проти без'ядерної країни, то буде така серйозна відповідь на ці дії. Тому я думаю, що усі страшні прогнози Дмитра Медведєва, що якщо ми там, не дай Боже, нападемо на Крим, то почнеться судний день, він там щось таке писав, що буде удар страшної сили. Це пусті погрози, да? Тобто Дмитро Анатолійович, тобто, по суті, мабуть, зараз трошки. Ми можемо говорити, що Росія не досягає, і про це пише Інститут дослідження війни, вона не досягає своїх цілей, і по суті їм би вже навіть з військової, зі стратегічної, з оперативної точки зору варто було шукати такого зниження ескалації і якихось переговорів. От так можна це рахувати? Вони шукають переговорів, як бачимо, да? Різні є свідчення про те, що вони шукають, пропонують переговори, але поки що на власних умовах, таким чином, щоб зберегти оцю лінію фронту, яка зараз утворилася. В нас інша думка на цю історію. Тому поки що війна буде продовжуватись, зважаючи на цю невідповідність думок, скажімо так. Але дослідники праві, тому що, в принципі, можна зараз вважати, що стратегічно Росія програла цю війну, тому що ті цілі, які вона ставила на початку так званої своєї спеціальної воєнної операції, вони зараз повністю недосяжні, так? Тобто
Так вони про них навіть не згадують. Путін оце днями виступав і сказав, що вони там воюють разом з героїчними народами якоїсь отої обізянячої ДНР та ЛНР для захисту інтересів Росії, про денацифікацію, про зміну уряду в Україні. Вони вже не заїкаються, але менше з тим не полишають атак. Подивіться, наскільки багато напередодні було обстрілів. І Житомирська область, і Миколаїв, і Харків. От я тоді, якщо вони хочуть в переговори, то чому кількість обстрілів наскільки жахлива? І є повідомлення у зведенні Генштабу, що намагаються наступати, ну, принаймні, там, на Сході. Ну, ці обстріли не будуть припинятися до останнього дня війни. Я про це кажу вже неодноразово. Тому розраховувати, що от якщо, скажімо так, завтра почнуться перемовини, і ці перемовини зупинять ці обстріли, я б не став би. Перемовини почнуться, будуть там, умовно кажучи, продовжуватися там 3 дні, і всі 3 дні ці обстріли будуть продовжуватися, і може навіть набудуть більш жорсткого характеру. Тим більше, що у них були причини обстрілювати відповідь на бавовну, яка була в Криму, та і на інші наші дії стосовно російської інфраструктури. Тому це питання таке, обстріли будуть, і на це треба зважати. Ну, власне, ми можемо так само згадати, що коли ще на початку березня, чи там у березні, була теж контактна група, яка зустрічалася спочатку в Білорусі, потім ще була в Стамбулі, і при цьому все одно бойові дії не припинялися, окупанти намагалися атакувати. Давайте спробуємо розібратися в ситуації на фронтах. Сіверськ, Бахмут, Ізюм, оцей напрямок, ну, постійні обстріли Харкова, тому що вони поки що можуть туди дострелити. Ситуація на Сході, що ми маємо там розуміти? Ну, складається взагалі враження, що вони знову перевертають ситуацію з півдня на схід. Ну, от, мабуть, розуміючи, що на півдні там не до жиру, будь би живо, як кажуть, там про наступ і мріяти, я думаю, дуже важко, тому що там своя логістична ситуація. То вони трошки перекидують зусилля на схід і починають так більш активно діяти от на цій дузі. Піски, Авдіївка, от Сіверська і так далі. Тобто там вони посилюють наступальні дії. От, починаються знову ж таки намагання концентрувати артилерію на певних ділянках фронту, як їхня парадигма наступальна. І там зараз, на мій погляд, може бути підсилення бойових дій. Ну, хоча ще куди вже далі, але може бути ще більш гарячіше. Ну, от, для того, щоб вони, скажімо так, виконали своє завдання, хоча б до того, щоб піски взяти і відкинути українські війська подалі від Донецька. Тому там зараз може бути підсилення бойових дій саме на Донецькому. Ми дуже багато бачимо зведень, що величезна кількість відказників не хочуть воювати там. Вільний народ Луганської обізянячої народної республіки заявляє, що не хоче воювати за Донецькою обізянячу народну республіку з мобілізацією. Ну, так класно, як хотілося, у них не складалося. І тим не менше, 3-й армійський корпус, ще кілька регіонів формують якісь додаткові підрозділи, і мобілізація, по суті, відбувається. Десь у примусовому порядку не відпускають з контракту тих, кого змусили його підписати, десь набирають іще. Тобто гарматного м'яса, ну, нам не варто чекати, що воно закінчиться, чи його потік якось супер зменшиться. Ну, якість цього гарматного м'яса, вона викликає сумніви, як кажуть, да? Певні застереження, тому що одна річ, коли це гарматне м'ясо йшло до нас на початку війни, там 24 лютого, а інша річ, коли вони збирають його зараз. Тобто це зовсім інша якість. Ось, скажімо, той 3-й армійський корпус, який ви тільки що згадали, він навіть зараз скоро буде перекидатися в Україну, але він недокомплектований, тому що там були проблеми і із офіцерами, і із рядовим складом спеціалістів, яких можна там посадити до броньованої техніки. Але він зараз буде перекидатися на територію України для того, щоб брати участь в боях. Це м'ясо, його, воно є, але його якість, от вона, в принципі, викликає сумніви щодо того, що вони з ним можуть виконати якісь оперативні завдання щодо виходу на кордон, адміністративний кордон Донецької області.
Ну, відтак, в принципі, нашим хлопцям, які захищають цю рубежу, цього не легше, тому що проти них все одно озброєні люди, які здатні вбивати. Але от ставиться під сумнів можливість виконання ними от тих завдань, які перед ними ставляться, скажімо так. Лоренс Фрідман, його колонку я частково вчора там цитував, і він якраз стверджує, що ми, схоже, можемо наближатися до стадії такої трясовини от у цій війні, коли обидві сторони, ну, практично воюють від оборони. От так, футбольним способом я сформулюю цю штуку, що оцього гарматного м'яса, яке набирає Росія, точно буде недостатньо для ефективних наступів, для ефективних штурмів, для захоплення великих якихось плацдармів, великих міст, великих територій. Але його буде надходити достатньо для того, щоб виснажувати українські сили і принаймні утримувати або майже утримувати ті позиції, які у них є. От що нам треба думати про таке формулювання нинішнього стану війни? Я бачу інший цікавий малюнок. Лінія фронту на 10 липня і лінія фронту на 14 серпня. Тобто вона фактично стабілізована. Там десь посунулися ми, десь посунулися вони. Тобто, фактично, зараз ми можемо поки що спостерігати певну стабілізацію бойових дій в тому положенні, в якому воно зараз є, протягом десь біля місяця. А щодо такого стану, то так, ми зараз перебуваємо скоріше на плато на такому, да? І очікуємо, на чий бік хильнуться шальки Терезів, як кажуть. Да? І в такій ситуації нам необхідна якась перемога. Да? От, більш-менш відчутно, яку ми могли б покласти на стіл переговорів, якщо вони, звичайно, почнуться, а до них закликають, ми бачимо, то це більш впевнено. І от якраз ця бавовна в Криму, вона, в принципі, може стати однією з карт для таких перемовин можливих. А ще більш хорошою картою може стати якийсь все ж таки контрнаступ в Херсонській області чи на інших ділянках фронту, де нам це буде зручно. Тому зараз все може вирішити якась вдала контрнаступальна операція з боку української армії. На якийсь такий серйозний контрнаступ з боку російської армії, наступ поки що, да, вони поки що більше наступають, я б не став би розраховувати якраз тих причин, про які ми зараз вже вище казали. Окей, Південний фронт, ви вже згадали про Херсон, ми вже згадували раніше про Мелітополь і знищення там залізничної колії, що відрізає їхню логістику від окупованого Криму. От що нам треба розуміти про Південний фронт? І, звісно, ми в ефірах за жодних умов не говоримо про плану військово-політичного керівництва, хоча б тому, що ми про нього знати навіть не можемо. Безумовно, ми говорили про Мелітополь, ми говорили про Новофедорівку, ми згадували про Гвардійське там вчора те, що відбулося. Ми згадуємо про Джанкой, де було знищено склад боєприпасів. Ми зараз згадуємо про удари по інших об'єктах логістики на півдні. Все це спрямовано на те, щоб паралізувати російську армію, яка діє на півдні нашої України. Ну, в мене складається таке враження, що от зараз та армія, яка концентрована на правому березі Дніпра, біля Херсонської області, от ми її туди запустили, рознесли ці мости і таким чином зачинили за ними дверцята, от якщо можна так висловитися. І зараз спонукаємо їх, наполегливо спонукаємо їх для того, щоб здійснити жест доброї волі. Щоб вони вже використали ті надувні матраци, які купили одразу після влучань по Антонівському мосту, і валили собі кудись подалі, поки живі. Дуже дякую за розмову. З нами на зв'язку був Денис Попович, це військовий оглядач. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.